Секція «Фільм Індастрі Офіс» Одеського міжнародного кінофестивалю працює на базі Одеської кіностудії. Нині найбільший в Україні форум кінопрофесіоналів зібрав понад 700 учасників. Традиційно тут проходять презентації українських документальних фільмів на стадії виробництва та повного метру українського виробництва або копродукції з Україною на фінальній стадії і конкурс «Пітчинг» повнометражних кінопроєктів. Ми пітчингуємо 11 проєктів українських режисерів та продюсерів, а також в копродакції з європейськими режисерами і продюсерами. І work in progress ми дивимось 11 проєктів, які вийдуть вже майже наступного року. Цього року у нас перше проходить акторський мастер-клас та декілька цікавих панелей, презентацій. Також вперше на нинішньому ОМКФ проходить і пітчинг, тобто конкурс проєктів драматичних серіалів, оскільки зараз серіали – світовий тренд. На участь було подано 40 заявок. Обов'язковою умовою було мати попередній досвід у серіалах. Тому що навіть коли ви зможете зробити хороший дебютний сценарій короткометражки чи довгого метру, але для серіалу потрібно розуміти структуру, конструкцію серіалу. І ми були просто приголомшені кількістю заявок. Ми отримали заявки практично з усіх країн Центральної і Східної Європи. З них ми обрали проекти за критерієм оригінальності сюжету. Тому що ми не повинні копіювати британські чи американські серіали, оскільки ми повинні долати ту відстань між нами та ними за рахунок оригінальності і нашого колориту. На наш вибір позитивно вплинули два світових експерти, яких ми задіяли – Бен Дональд з BBC та Клауд Циммерман з Dynamic Television. Вони абсолютно безжалісно відсіяли проекти. До участі у конкурсі журі відібрало 5 сценаріїв: «Прокляті гори» Доротеї Вучич і Вішни Маміч, «Фата Моргана» Жофії Руткай, «Габора Пап» Томаша Бежанії, «Нові цигани» Теодори Маркової, Георгія Іванова, Владислава Тінчева, «Тартарус» Віктора П'ятковського. Україну представив проект серіалу «Ред Мафія» Олексія Мамедова і Сергія Коротуна. Наш серіал о сім'ї Громан. Они выходцы из Одессы. В 70-х годах уехали в Америку, эмигрировали. То есть отец и два сына. И вот один сын становится полицейским, другой становится криминальным авторитетом. И в 90-х годах появляется мафия, проходит время. И получается так, что наши герои сталкиваются друг с другом. Брат проти брата. Переможця обиратиме журі найвищого гатунку – зірки першої світової величини, до яких важко достукатися навіть на професійних заходах, конференціях тощо. Вони тут зібрані зараз. Тому я вважаю, що це показує потенціал наших країн на шляху створення серіалів. Проте, за словами конкурсантів, під час презентації журі до них ставилося дуже доброзичливо. Переможець пітчингу серіалів отримає приз у $10 000 на постпродакшн, тобто для завершення виробництва серіалу після етапу зйомки. Монтаж, озвучування, кольорокорекцію, титрування тощо. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти».